У Дніпрі за курінням у неналежних місцях буде стежити муніципальна гвардія. Ще півроку тому міські депутати офіційно затвердили місця, де на паління наклали табу. І лише цього тижня це почали контролювати. Наш журналіст Наталя Куліді побачила, чи дотримуються закону мешканці та самі чиновники. У березні міські депутати проголосували за перелік вільних від куріння місць. За цим проектом стало більше об'єктів, де сигарети опинилися під забороною. Є закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів. Который закон есть, но он плохо работает. У нас было такое желание, что вдохнуть, придать какой-то импульс этому закону, чтобы он стал работать на территории нашего города. На території зон відпочинку, включаючи міські сквери і парки, міських пляжів, автовокзалів, залізничних вокзалів, територіях міських ринків, куріння дозволяється лише у спеціально відведених та облаштованих місцях для куріння. Також заборонили куріння під час масових заходів та на території всієї набережної. За дотриманням правил повинна стежити муніципальна поліція. В міськраді нам розповіли, що до своїх нових обов'язків вона приступила лише цього тижня. Тільки зараз у них є можливість по цій статті 175 прим. 1 Кодексу адмінправонарушень привлекати до відповідальності за куріння в тих зонах, які ми визначили свободними від куріння. Та чи дотримуються антинікотинових правил самі чиновники? Нагадаємо, у приміщеннях органів державної влади та місцевого самоврядування можна курити лише у призначених для цього місцях. А ось це фото ми зробили у стінах міськради. Дівчата смалять цигарку прямо на балконі. Дівчатки, які курять на балконі? Да, чесно говоря, трудно коментувати. Я, допустим, не бачив дівчаток на балконі. Ви бачили, це немножко такий странний вопрос. У нас є спеціальне місце, відведене вон в скверику, там, де написано місце для куріння. Дійсно, є таке місце. Там навіть стоїть декілька лавок. Але не всі працівники міськради дотримуються правил. Деякі вільно прогулюються з сигаретою у руці. А щоб перевірити законослухняність простих дніпровців, деталі вирушили в антинікотиновий рейд разом з полісменами. Коли патрульні просять загасити цигарку, курці кажуть різне. На смоках курити не можна. Ви знаєте об цьому? Не знаю. А чому ви не нарушаєте тоді? Мусорник, я тут рядом работаю. Добрый день, инспектор патрульной полиции, лейтенант полиции. Да подождите, мы же вам расскажем. Куда же вы ходите? Владислава ми зустріли на зупинці, коли той чекав на тролейбус. На перший раз хлопець відбувся письмовим попередженням та каже, більше курити в недозволеному місці не буде. Звісно, не буде. Якщо Владислав ще раз попадеться сигаретою, то платитиме штраф. Що стаття 175.1 предусматриває штраф, санкція статті предусматриває або предупреждення, або штраф від 51 до 170 гривень. На протязі року сума штрафу збільшується, якщо громадяни не роблять для себе ніяких виводів. Такі штрафи від муніципальної поліції отримують ті, хто порушуватимуть новий проєкт дніпровських депутатів. Докладніше з вільними місцями від куріння можна ознайомитися на сайті міськради. Наталя Куліді, Євген Лопотніченко. Деталі.